Рятувальна операція в центрі Києва, де обвалився старий будинок, пустка триває. Рятувальники розбирають завали, під ними й досі перебувають люди. Достеменно відомо про одного, бо рятувальники бачать його руку, але припускають, що може бути ще двоє. Тим часом у мерії вже оголосили полювання на аварійні будинки. На столицю чекає велика ревізія. Детальніше Дмитро Литвиненко. Вони трохи відійшли від шоку і сьогодні в лікарні розповідають про той смертельний ремонт. Чи бачили, що будинок аварійний? Бачили. Хто знав, що так буде. Гроші заробитися треба, я теж хочу. Руководство не повідомили, що воно завалиться. Руководство сказало, що воно нормально все. Можете приступати працювати. П'ятий етаж, виходить, не ми стояли, воно пішло донизу. Всі? У будинку на той момент працювали дві бригади. Одна на верхньому п'ятому поверсі била стіни для майбутніх офісів, а друга на першому готувала територію під кав'ярню. І в той день до робітників приїхав її власник. Саме його позашляховик вчора стояв біля будинку. Власник, що нас не мав на роботу, та його завалило місце з ним. Він під бетоном, йому лише руку видно там було з-під бетону. Але він не кричав. Рятувальники дісталися руки, пульсу не було. Зранку у мера Кличка нарада. У нас є інформація, що може бути під завалами, знаходитись ще двоє, може би троє людей. Вже з'ясували, погоджень на перепланування не було. Я дав завдання всім будинкам в центрі міста Києва провести оперативну нараду і виявити загрозу, де можуть повторитись такі ж самі ситуації. Мер каже, приватні будинки, про які не дбають власники, треба відбирати в комунальну власність, бо це не тільки поганий вигляд міста, ще й загроза життю киян. Тож адміністрація починає збирати список. Цей будинок дав назву цілій вулиці. Вулиця Боговутівська. 150 років тому ось тут жив царський офіцер Боговут, відомий меценат. І будинок зараз, от бачите самі, в якому стані. Активісти кажуть, нині в Києві тільки історичних будинків, як ось цей, 27. Олена, громадська активістка, вже кілька років намагається дізнатися, чий це будинок, хто за нього відповідає. З'ясувала, знайти власників більшості історичних будинків дуже складно, бо вони мають заключити договір про охорону будинку, нести відповідальність, а їм то не треба. Вони з'являються після того, як будинок згорить або стіни випадково впадуть. Коли потрібно забудувати ділянку, на якій об'єкт культурної спадщини вже не знаходиться, він або спалений, або свідомо розтрощений, або ще що з ним сталося, то радісний власник з'являється і забудовує цю ділянку. Це прокуратура Шевченківського району. Сюди сьогодні прийшли громадські активісти, що ще 2 тижні тому востаннє письмово попередили прокуратуру. Будинок впаде. Будинок впав. Після 1,5 року наших нагадувань, вимагань, пікетувань і так далі. Будинок впав і поховав під собою людей. І таких будинків в Києві десятки. Вони кажуть, 2 тижні тому надали купу фотографій, в будинку ведуть небезпечні роботи. І на то не було ніякої реакції. Тому ця історія не про аварію, а про корупцію. Заходи реагування, які ми можемо вживати в межах компетенції, були вжиті. Отак впав один будинок на Богдана, і завтра впаде мій. Уже тріщини пішли, порвало теплові труби. Розумієте? У мене лежить хвора дитина, яка в комі, я її не встигну винести, коли впаде стінка. Прокуратура, куди прийшли активісти, має адресу вулиця Артема, 89, а сусідній будинок Артема, 91, виглядає ось так. Це історична пам'ятка, будинку 150 років, і він теж виглядає нічийним. Активісти вже навіть помітили, найбільше таких будівель саме поруч з прокуратурами та адміністраціями. Ось, наприклад, цей будинок знаходиться біля прокуратури Шевченківського району. Будинок на Богдана Хмельницького, 12-14, який вчора впав, знаходиться біля Шевченківської райдержадміністрації, біля Міністерства культури України теж знаходиться ось будинок у такому стані. Дмитро Литвиненко, Валерія Сергеєва та Олексій Сунельников. Програма «Вікна. СТБ». І на місці обвалу будинку зараз працює Валерія Сергеєва. Вона з нами наживо. Валерія, як просувається операція і чи вдалося ще когось врятувати? Вітаю, Віто. Так, ми перебуваємо зараз саме поряд з будинком на Богдана Хмельницького, де впали перекриття. Зараз рятувальники продовжують розгрібати завали і шукати тут людей. Вже вивезли близько 2 десятків камазів з уламками. Годину тому витягли самі дерев'яні перекриття. Ви можете побачити, наскільки трухлявими були балки, які тримали стелю. За попередніми даними, всередині будинку є ще 3 людини. Рятувальники повідомляють, що бачили руку одного з них, однак ознак життя чоловік не подає вже. Місце перебування ще 2 невідоме, а часу, аби розібрати завали, знадобиться щонайменше ще доба. Десь 3 метри завала ще є. Ну, якщо так, може, сутки. Рух на Богдана Хмельницького на ділянці від метро «Театральна» наразі далі перекрито. Сусідні кафе, ресторани, банки та інші установи не працюють. Рятувальники продовжують шукати людей, розгрібати завали і сподіватися, що знайдуть хоч принаймні когось живого. Ми дуже сподіваємось на це. Є, шанс завжди є. Ми продовжуємо стежити за тим, що тут відбувається. Більше новин о 22-й. У мене поки все. Віто. Валерія, дякую тобі. Це була Валерія Сергеєва і рятувальна операція на місці обвалу будинку в Києві.